наш час майже неможливо знайти дитину, якій не подобались би запальні, вражаючі, ліричні, захоплюючі, відчайдушні танці, що заполонили увесь світ. Адже хореографічне мистецтво посідає велике місце у моральному, фізичному та естетичному вихованні будь-якої дитини. Танець – це не тільки засіб спілкування, а й можливість передавати свої почуття, переживання та емоції глядачу. У сьогоднішній програмі разом з директором фонду «Об'єднання світових культур» Наталією Куценко та народним артистом України, віце-президентом благодійного фонду «Об'єднання світових культур» Нобухіро Терада поговоримо про чарівний світ танців. Залишайтеся з нами, це «Культурна країна», мене звати Влад Волошин. Далі найцікавіше. Отже, директор благодійного фонду «Об'єднання світових культур» Наталія Куценко. В нашій студії, друзі, а також художній керівник Київського державного хореографічного училища, народний артист України, віце-президент благодійного фонду «Об'єднання світових культур» Нобухіро Терада. Здравствуйте. Конічува. Конічува. Вітаємо вас в нашій студії. Маємо сьогодні дуже важливу тему для обговорення, але перш за все давайте трішки про класичний танець як такий. Наскільки він популярний в Україні і взагалі чи він присутній в нашій країні, в якому вигляді? Ну, знаете, в Украине очень популярный балет, и в Украине всегда славился классический балет, потому что украинский балет очень сильный, и украинский балет куда бы ни ездила, любая страна принимала очень высоком уровне. То есть вы хотите сказать, что в принципе Украина в мировой среде танца, классического, балетного танца, да, находится на топ-уровне? Да, всегда украинский Киевский театр считался третьим театром. Это Большой театр первый, второй Мариинский театр, а третий считался Киевским театром. Какие имена украинские представляют нашу классическую школу балета, вот, к примеру, в мире, с которыми сейчас вы, да, знакомы, которые вам известны? Вы знаете, мне очень повезло. Когда я учился, и именно период моей учебы стали звездами мирового балета. И сейчас в Лондоне Королевском театре ведущими артистами стали Алина Кожухару, Иван Петров, в Нью-Йорке Американском балетном театре Максим Беоцерковский, Ира Дворовенко. Сейчас там является главным балетмейстером Алексей Ротманский. Когда-то он был ведущим артистом национальной оперы. И также национальным театром Токио ведущий артист Денис Матвиенко. И сейчас покоряет, по большому счету, Париже, Лондоне, Нью-Йорке, Токио, Пекине украинские артисты. Нобухіро, как вы считаете, а что позволило украинской балетной школе стать такой популярной, такой профессиональной, вот, исторически? Я думаю, с этим вы тоже знакомились. Нет, знаете, сейчас это ощущаете, правильно? Да, я сейчас являюсь художественным руководителем Киевского государственного хореографического училища. Я очень часто езжу по Европе, по Азии, смотрю уровень подготовки детей. Я убедился на 100%, украинцы очень талантливый народ и очень талантливые дети. Это 100%. Ну, для такого танца нужно и, наверное, трудолюбие. Да, это обязательно. Но плюс, мимо этого, самое главное – это талант. Нужно... Все-таки талант на первом месте. Конечно. Так что Украине очень повезло. Вот, я думаю, что это питание будет для вас обоих, и для Натальи, и для вас, Нобухіро. Наскільки зараз правильно и добре оцінюється классический танец, аудиторию? Мы не говорим только про киевскую аудиторию, так, яка відвідує, звичайно ж, ті чи інші заходи, які відбуваються в опорі, и відвідують інші заходи. А от на місцях. Чи бували ви в інших куточках України, і як з цим ситуація, з класичним танцем? Так, да, я танцював у Львовському театрі, Харківському театрі і Одеському театрі. Постійно аншлаг? Аншлаг. Да, ну, к сожалению, сейчас український балет в упадке. К сожалению, это может быть, это из политической ситуации. Сейчас, к сожалению, лучшие артисты уезжают в Европу. Потому что в Европе, в европейских театрах идет больше творчества, идет новые постановки, и известные хореографы можно познакомиться, и взять мастер-класс известного педагога. Но, к сожалению, сейчас так уезжают и талантливые артисты в Европу. Кто-то называет балет романтическим искусством. Да. Кто-то называет балет изысканным искусством. Но мы же хотели спросить, можно считать балет элитарным искусством? И вот классический танец. Вот. Я думаю, что да. В чем это проявляется? Изысканный балет – это роскошь. Это для элитных людей.
Но с другой стороны, искусство принадлежит людям, да? Поэтому вот сложно. Вы меня выпередили, я просто хотел, да, вспомнить эту фразу. Да. Вот, те люди, которые хотят заниматься, вот да. родители маленьких да. детей, да, да, которые уже сейчас, наверное, занимаются, да. они должны понимать, что это сложно. Правда? Сложно, но красиво. Но красиво. Да. Вот к чему нужно готовиться? Я думаю, в первую очередь нужно родителям подготовить детей психологически. Угу. Потому что и действительно очень трудно стать артистом балета. Это труд, это нужно по 5-6 часов нужно находиться в балетном зале, тренироваться, растягиваться, заниматься. Это не каждый ребенок это может. Наталь, ви як керівник благодійного фонду об'єднання світових культур. В принципі, от як себе пов'язуєте з класичною школою танцю, так, і з балетом? От, і в принципі, ви вирішили провести фестиваль, про який ми будемо говорити, так? Так. Конкурс, змагання, такий собі челендж Гран-при 2016. Як це все, як це рішення прийнялось? Коли ця ідея з'явилася? Ну, по-перше, ми не один рік знайомі з цією чудовою людиною, і ми глибоко поглинули у важкі питання дійсно балету, дійсно підтримки молодих талантів. Ми подивилися на фінансування цих шкіл, що воно зараз не підтримується активно так нашим керівництвом країни. Тому ми зрозуміли, що якщо ми не поєднаємо зусилля небайдужих людей до цього виду хореографічного іскусства, ми можемо втратити, перше, гарний рівень цієї школи, по-друге, ми не дамо можливості багатьом талановитим дітям здобути дійсно високий рівень навчання в хореографічному танці. Тому, коли до нас звернувся Набухіро Тирада, ми з радістю відповіли так, ми допоможемо. Ми допоможемо людей підтягнути як меценатів, так і партнерів для того, щоб провести цей гран-прікс. Завдяки дуже гарному меценату, всесвітньо відомому, була можливість привести дітей на цей концерт. Завдяки меценатству ми зможемо відкрити дітям цей гарний світ культури. Дітям, які пов'язали своє майбутнє життя з хореографією, ми можемо дати ці можливості. З об'єднанням світових культур ми продовжимо наше знайомство вже буквально в наступній частині нашої програми. Друзі, не перемикайтесь. Ми продовжуємо розмову з гостями нашої програми «Культурна країна». Нагадаю, у нас в гостях директор благодійного фонду об'єднання світових культур Наталія Куценко, а також народний артист України, віце-президент благодійного фонду об'єднання світових культур, художній керівник Київського державного хореографічного училища Набухіро Тирада. Ще раз вітаю вас. Отже, об'єднання світових культур. А що воно собою являє, до речі? Яка ваша місія? Яку мету ви перед собою ставите, в принципі, у своїй діяльності? Наскільки я розумію, ви ж не перший рік працюєте в Україні? Наш фонд не перший рік працював в Україні, але в зв'язку з ситуацією в країні деякий час він не працював. Зараз він відновив команду, відновив дуже гарних людей у цій команді. І ми розпочали з 2015 року активну діяльність нашого фонду. Наш фонд об'єднання світових культур має три цілі у своєму розвитку. Угу. Це перше – розвиток культури, культурного виховання дітей в країні. Друге – це підвищення рівня навчання дітей. Ми хочемо і розуміємо цю проблему, тому хочемо детально до неї підійти і дати можливість якнайбільшому числу дітей набути гарну освіту у нашій країні. І третє – це, звичайно, підтримка здорового способу життя та підтримка дітей, які нуждаються у допомозі фінансовій у лікуванні. Ну і крім того, навчання, саморозвиток, я так, звичайно, наскільки я розумію, звичайно, сьогодні. Ми хочемо знайти таланти по всій країні і дати їм можливість розвиватися, тому що зараз у тяжкі часи у нашій країні дуже багато сімей зараз
цікавляться лише, де знайти гроші на харчування. І взагалі забувають про розвиток своєї дитини. Про культурний розвиток. Про культурний розвиток. Я чому ці питання зараз піднімаю? Тому що ви, Набухіро, також колись були дитиною. І ви прийняли для себе рішення також займатися класичним танцем. Правильно? От. Як це сталося? І як сталося так, що ви потрапили до України? Я родився в балетній сім'ї. Живу в місті Кіото. Кіото, Київ – це побратими міста. Я думаю, ви знаєте, да? Навіть назву на одну, назва міста на одну букву, ну, починається на ту ж саму, на К. І є в місті в Києві, є вулиця Кіото і так. Парк Кіото. В 84-му році мій батько приїжджав і сажав дерева. І рівно 5 років назад ми празднуємо 40-ліття дружби, да? Спустя 40 років я з мамою, ми знову сажали дерева, да. І зараз парк Кіото вважається самою длинною алеєю сакури. Вот. Как я в Киев приехал, в 87-м году был приезд Михаила Горбачева в Японию, помните, да? Да. И в тот момент решили, что то нужно через искусство наши страны стали еще ближе. И выбрали меня. Был какой-то кастинг? Отбор? Нет, выбрали. Я, знаете, просто предложили. Я думаю, это судьба. Я абсолютно не знал языка, абсолютно. И куда я еду. Мне пригласили посольство, сказали, ты выбрал, ты должен ехать в Советский Союз, учиться на госбюджет. И я так попал. Київ. Ну, знаєте, я не жалію. 1993 год. Ви закінчили Київський государственний хореографічний училище. Так, да, закінчив, да. А зараз художественним руководителем являєтесь. Да, ну, я як закінчив школу, я сразу мене пригласили в Національну оперу України. Так що я 22-й сезон, я работаю. Ви лауреат множества премій. І, да, да, я побіждав конкурс Японії, також України. Ну вот в 2015 году, да, вы стали народным артистом Украины. Да, ноябрь месяц. Что это для вас означает? Ну, для меня это в первую очередь ответственность. И я, моя задача, я так понимаю, что я должен между Японией и Украиной должен объединять через искусство балета. Mm-hmm. Это моя обязанность. Mm-hmm. И... Вот фактически с 17 по 19 марта, я прийду на українську, 2016 року, 17 по 19 березня, в Національній опері України під патронатом Марини Порошенко за підтримки Міністерства культури України, також Благодійного фонду об'єднання світових культур, відбудеться міжнародний юнацький конкурс-фестиваль класичного танцю. Він називається «Гран-прі Київ 2016», так? Ми про цей фестиваль зараз будемо говорити обов'язково, от, але ви, напевно, Набухіро, от, коли народжувалася ця ідея, як вона народжувалася, ідея, ця ідея цього фестивалю? Я этот фестиваль, ми цей фестиваль проводимо в цьому році второй раз. В 2015 году, май місяць, провели перший раз. У мене ідея появилась. Знаєте, зараз в Україні дуже складне время. И страдают дети, и страдает искусство. Как я вам уже говорил, в Украине очень много талантливых детей. А талантливым детям мы должны помогать. И моя задача была собрать всех украин из Харькова, из Днепропетровска, из пяти городов крупных. Фактически география фестиваля очень широкая, да? Нет, я... В прошлом году начинал, чтобы собрать все пяти регионов, именно Киев, чтобы талантливые дети и педагоги приехали абсолютно бесплатно. Мы им оплатили за дорогу, за гостиницу, за питание. Дети приезжают в Киев, танцуют в Национальном опере и получают приз. И членом жюри я пригласил практически всех известных народных артистов Украины. В этом году тоже так будет? Так, конечно. В этом году конкурс расширился. И благодаря Наталье, благодаря Фонду световых культур, и благодаря моим японским партнерам, в этом году приезжает участник из Бразилии, из Японии, из Германии, из Норвегии. То есть фактически Гран-при Киев 2016 фактически такой статус международного. Международный. Но я вам скажу, конкурса очень много. Но когда конкурс оплачивает полностью все участникам, такого конкурса нигде нет. И вот более детально об этом мы будем говорить в следующей части нашей программы. Друзья, это «Культурная краина», не перемикайтесь.
Отже, ми продовжуємо нашу програму. Ми сьогодні спілкуємося вже зараз. В ці хвилини будемо говорити про фестиваль Гран-прі Київ 2016, фестиваль класичного танцю, який відбуватиметься в Національній опері, наскільки ми розуміємо. Так? В мене є перелік учасників конкурсу. Можна я от трішки от зачитаю учасників? Ви підтвердите, так чи ні? А потім я поставлю запитання. Балетна школа місто Майн, Німеччина, Національний хореографічний коледж місто Кишинів, Молдова, Дніпропетровський театрально-художній коледж, Державна балетна школа з міста Берлін, Німеччина, Київське державне хореографічне училище, ну, зрозуміло, Київська муніципальна академія танцю імені Сержа Лифаря, Київський хореографічний коледж Кияночка. Цей перелік можна продовжувати і далі. Школа мистецтв міста Київ. Але все ж таки, чи є якийсь специфічний відбір, підхід до тих, хто буде брати участь у цьому конкурсі? Ви знаєте, в першу чергу я мені присилають запись. І смотрю на запись, вони достойні участвувати на нашому конкурсі чи ні. Значить, йде в першу чергу відбір. На наш конкурс приїжджають найкращі студенти всього світу. Щоб бути достойним, що потрібно? Вот такое. Чтобы участвовать? Да. Чтобы достойным участием в вашем фестивале. Трудиться. Работать. Угу. Работать. На видео это сразу видно, наверное. Да? Видно. Профессионализм, ну, и исполнение танцев. Итак, где будет происходить фестиваль? Национальная опера Украины. 18-19 марта. Марта. Ну, 3 дня. Да. 19 марта, 12 часов, будет гала-концерт. Угу. И на закрытие я пригласил очень известного хореографа, танцовщика Владимира Малахова. И он для заключительного концерта поставил одноактный балет «Грампа Пахита». Угу. А які ще сюрпризи можна буде побачити на фестивалі? В чому можна буде взяти участь? І що чекає на дітлахів? Все ж таки це діти. Ну, знаєте, для дітей це дуже важливо виходити на сцену. Угу. И тем более дети выйдут в национальную оперу. Это очень важно. И они могут общаться с звездами мирового балета. И также они могут общаться с артистами национальной оперы. Это очень много шагов вперед сразу делает для артистов юных. И также я в этом году пригласил члены жюри из Германии, из Угорщины. И у них есть возможности и... У нас есть такой приз, они могут летние стажировки. Мы, например, я в этом году победитель прошлого конкурса, они ездили на балетный фестиваль во Францию, Японию. В этом году едут победители конкурса на гала-концерт «Звезды мирового балета» в Японию. Угу. На 25 гала-концертов. А який найголовніший приз фестивалю? Гран-прі. Гран-прі. Гран-прі, звісно. От, гран-прі передбачає, крім от самої статуетки, так, головного призу, навчання, знову ж таки, ті самі практики? Так, це обов'язково. Саме головне, ми вместе з Натальєю, победителем, будемо в течение 5 років допомагати. Угу. Тому що стати звіздою мирового балета дуже складно. Так що ми будемо в течение 5 років Наталії допомагати і творчество їхнє. Але щоб робити таку роботу, треба, щоб комусь хтось Наталі допомагав, напевно, правда? Так, звичайно. Ті чи інші фонди існують з допомоги благодійників, напевно, тих меценатів-партнерів, які з вами співпрацюють? Звичайно. На прикладі цього гран-пріксу ми хочемо звернутися до майбутніх партнерів нашого благодійного фонду та відкрити їм широко усі загальні питання проблематичні у сфері цього напрямку. І звернутися до них, що вони не лише дають можливість проведення одного конкурсу, вони дають можливість показати і розширити світогляд дітей. Вони можуть допомогти розвиватися цьому напрямку. Розвиватися не лише в Україні. Вони можуть зробити візитну карточку нашої країни в усьому світі. І це все в руках наших людей. Угу. Ми звертаємося до них з проханням. Ми звертаємося до тих, хто вже допомагає, з великою вдячністю, щоб вони підтримували наш благодійний фонд, щоб вони підтримували ініціативу виховного процесу, який, як сказав Набухіра, буде тривати не один день, не один місяць, а буде тривати багато років. Тому, якщо ми сплотимо людей
у цій галузі, у інших галузях, ми зможемо виховати наше майбутнє, для майбутнього гарного культурного життя наших дітей. Нові імена, які прославлять Україну. Так. Наприкінці нашої програми, Новохіро, ви зараз можете запросити всіх на фестиваль. До речі, ж потрапити в Національну оперу можна буде в залу і подивитись за всім тим, що відбуватиметься. Звичайно, все безплатно, благодаря благотворительному фонду і благодаря Наталії. Так что, я думаю, будет настоящий праздник. Украина может погордиться. Есть такой конкурс «Гран-при Киев». Я вам дякую за розмову. Спасибо. Дякую за запрошення, друзі. Це була програма «Культурна країна». Зараз на екрані ви бачите електронну адресу телеканалу «Соціальна країна». Пишіть про ті чи інші теми, які вам цікаві, їх обговоримо в нашій студії. Крім того, номер телефону для рекламодавців та партнерів. Дзвоніть, будемо раді співпраці. До зустрічі в ефірі телеканалу «Соціальна країна».